Бразильське місто Сан-Паулу прокинулося засипане снігом та крижаними кульками. Напередодні ночі там пройшов сильний шторм із градом. Таке явище для теплої Бразилії абсолютно незвичне. Цілі райони вкрило товстим шаром льоду. Через негоду на 20 хвилин навіть зупинили роботу аеропорту. Однак місцеві мешканці намагаються у всьому шукати позитив. Вони фотографують на згадку про природний феномен.